Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі. Героям слава. Добрий день. Отже, на тепер, от коли я готував ці питання про Бахмутський напрямок, новина номер один просто була. Це повідомлення про те, як бійці підрозділу КОД-9-2, так називається, так, одним ударом безпілотника знищили техніки на 5 мільйонів доларів ворожої, так? Такі випадки, от часто вони бувають останнім часом? Чи це просто, ну, винятковий випадок, виключення з правил, що називається? Підрозділ батальйон «Свобода» і гвардія «Рубіж» ми зараз перебуваємо на Бахмутському напрямку. І скажу з того, що бачили ми і наші хлопці з авіарозвідки доповідали випадки, що з рахунок зустрічних літальних апаратів знищується кацапська техніка, яка в рази перевершує по ціні, по вартості, по матеріально-технічним якимось засобам, по, в принципі, по фінансуванню, в рази просто, то й в десятки разів перевищує. Тому однозначно за безпілотними і ударними дронами зараз величезна надія, і нам потрібно їх однозначно більше, тому що в першу чергу це убезпечує життя наших військовослужбовців, які віддалено можуть працювати по цілям і по артилерійським установкам росіян, і по техніці росіян, і по їхньому особовому складу, в принципі, по будь-якому напрямку, який ми побачимо, який потрібно буде знищити. І, відповідно, це врятує життя наших військовослужбовців. І ми використовуємо мінімальний ресурс для того, щоб знищити максимально можливу їхню якусь силу. Чи то броня, чи то техніка, чи то склади БК, чи то якісь підвози. Тобто це наразі дуже і дуже крута штука, яка потребує і державного фінансування в тому числі, щоб це питання піднімалось на державному рівні. І щиро сподіваюся, що в цьому плані буде в нас паритет. Те, що ви сказали, це іще раз для наших глядачів. Зараз ви це дивитеся і чуєте про важливість безпілотників не просто від мене, якогось там ведучого марафону, а просто від бійця Збройних сил України. Скидайтеся, не жалійте, 10, 20, 30, 100 гривень, скільки хто може. Це корисно для нашої армії, для нас з вами. Пане Романе, йдемо далі. Яка загалом зараз ситуація навколо вас? У Міноборони повідомили про певні успіхи, це Ганна Маляр. Будьте здорові. На напрямку, так, певні успіхи. А командувач Сирський заявив про позитивну динаміку. Ну, це буквально цитата. А що ви можете розказати? Так, дійсно, є певні успіхи, зокрема на Бахмутському напрямку в тому числі. Та все ж таки, я б не хотів, щоб люди забували і, в принципі, щоб це пам'ятали. Хотів би, що якою ціною це дається. Дається це ціною надзвичайно великою і важкою. Це ціна життів наших військовослужбовців, крові наших військовослужбовців. Тому тих хлопців, які вже навічно захищають нашу країну з небес, віддали найцінніше, що в них було, для того, щоб ми могли жити і продовжувати жити, і продовжували битися, воювати і знищувати ту всю навалу, яка на нас пре. Хлопці на небі, і щоб їх пам'ятали, шанували, знали їх і підтримували їхні родини. Успіхи певні є, в прямому етері я багато би говорити, що, як розкривати наші плани, не хотів би, тому що росіяни моніторять наш інфопростір, можуть використовувати якісь інформації в своїх цілях. Та все ж виконується і робиться весь необхідний спектр дій для того, щоб максимально знищити окупантів на нашій землі і максимально вберегти, що це надважливо, життя наших пацанів, наших військовослужбовців. Зараз багато під'їздів у кацапів прострілюються нашою артою. Відповідно, це дуже поскладнює якісь пересування, якісь ротаційні дії, підвози БК і ці всі їхні. Вони коло на мене їздять, намагаються там поодинокими якимись, по одні, по два, там якісь автомобілі їхати, та все ж таки вони горять ще на підходах. І ці випадки теж не поодинокі, і воно, знову ж таки, повертаючись трошки до першого питання, чим більше в нас буде устаткування, і ударних дронів, зокрема, і новітньої арти більше, новітнього коригування очей в небі, новітньої техніки, що це життя наших піхотинців, які на передньому краї в піхоті безпосередньо, тим в більшій прогресії кацапи будуть горіти. Пане Романе, ви згадали про ворога, не к ночі, що називається. Скажіть, будь ласка, а от такі речі, як оці м'ясні штурми, навали і так далі, спроби там щось відвоювати, вони тривають? Власне,
тактика кацапів, вона незмінна, вона є стара жуківська тактика. Вони спочатку валять ордою по секторах, знищуючи, випалюючи нашу землю сектором від 300 квадратних метрів до квадратного кілометру, як правило. Після того починаються їхні ці штурми із, так би мовити, їхніх якихось тих, скажімо так, одноразових їхніх цих солдатиків, цих чмобіків. І, власне, це повторюється, може йти там на добу по декілька разів, або кожні декілька годин воно повторюється одне і те ж саме. Відносно щодо нової якоїсь тактики росіян, вони почали мінувати якісь броньовані машини і посилати в сторону наших позицій. Ось це така якась була неочікувана штука. Та все ж, при виявленні будь-якого роду цілі, наші хлопці із арти відпрацьовують, і хлопці з піхоти проти ручними, проти танковими засобами знищують цю всю історію, яка намагається на нас перти, і відповідно завдаємо по можливості контратакувальних дій. Угу. А можна уточнити, тобто вони нашпиговують вибухівкою, ну, наприклад, там, не знаю, БТР, і без водія чи з водієм, чи як, відправляють на вас, ну, по прямій? Радіокеровано. Його нашпиговують вибухівкою або мінами, і потім радіокеровано відправляють в сторону наших позицій. Водія там немає. І це насправді несе велику загрозу, тому що це знову ж таки підтверджує ту необхідність засобів, яка потрібна нам, радіокеровано, що ми, убезпечивши життя наших хлопців, можемо знищувати окупантів без задіяння людського ресурсу, тому що насправді надважливо відновити можна все, відновити можна машину, відновити можна якусь там установку, все можна відновити. Життя відновити неможливо, тому що життя – це надважливе, життя – це основне, що потрібно. І зараз нам основне, що потрібно – це вберегти як можна більше наших пацанів, щоб вони повернулися додому, до родин, і по нашій перемозі відбудовуємо країну. Угу. Ну, щоб нам з вами не закидали, що ми так говоримо, що такий ворог там дурнуватий, ну, принаймні я, так? Запитаю, вже неодноразово з вашими побратимами різними говорили про те, що ворог вчиться. А наскільки швидко він вчиться? Насправді те, що помітили ми з хлопцями з батальйону «Свобода», гвардії «Рубіж», я думаю, інші підрозділи підтвердять цю інформацію, ворог доволі швидко адаптовується. О. І зараз в плані безпілотних літальних пристроїв, це парадоксальна ситуація, але вони насправді дуже швидко адаптувалися і наростили свій потенціал. Тяжко сказати, звідки вони беруть устаткування для створення цих безпілотних літальних пристроїв, але зараз присутність ворожих безпілотників дуже зросла. Відповідно, в свою чергу, я ще раз повторю до того, нам потрібно нарощувати свою силу в цьому, щоб ми не те, що йшли на рівних, нам потрібно бігти в два рази швидше для того, щоб ми їх переганяли і ми мали паритет в цьому плані. І тільки таким чином ми зможемо в цьому плані їх перевершити. Тому що те, що ворог зараз адаптується до кожних яких дій, насправді ворога потрібно ненавидіти, ворога потрібно знищувати на нашій землі, але його не можна недооцінювати. Тому якщо там попадаються якісь, перепрошуєте, ну, дурні відверті, то це тільки нам на руку. Але ми готуємось до того, що ми насправді б'ємося з доволі сильним ворогом, і потрібно прораховувати дуже-дуже багато аспектів наперед. А якщо потрапляється так, що там якийсь дурень сидить установкою, ну, добре, знищили, і пішли далі. Угу. Пане Романе, я вам дуже дякую за вашу службу насамперед, за те, що ви робите щодня і щохвилини. Ну, і, звісно, за нашу з вами розмову. Ми почули абсолютно, і зараз я ще раз підкреслю, що нам потрібні безпілотники. І якщо ви зараз дивитеся нашу, я до глядачів звертаюся, нашу розмову, наш ефір, будь ласка, пам'ятайте про те, що вам конкретно це може не коштувати багато, але разом ми можемо зібрати великі суми і допомогти нашій армії. Пане Романе, дуже вам дякую за можливості гарного і вдалого дня. Це Роман Конон, лейтенант 3-го батальйону «Свобода» у складі бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Дякую вам ще раз, будьте здорові.